Українське слово. Щиро та сердечно вітаю в черговій передачі «Українське слово». При мікрофоні Агнешка Парфінюк. Наша програма реалізується завдяки дотації міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту Союзу українців Підлаша. Сьогодні в програмі зустрінемося з Ніною Явдосюк з села Добривода. Поцікавимось між іншими, чим колись займалися люди протягом зими. А на початок пропоную зустріч з Іриною Федишин. Почуємо пісню «Зима». Оставайтесь з нами. Заглядамо роз вікно, за метів і протяг. Хтось чекає на гостей, хтось стіну накриває, але кожен у душі свято це чекає. Зима, колядує вся родина, мама жде додому сина. Зима, зима, в небі зірка запалала, шлях додому показала. Зима, зима, зможе нас теплом зігріти, бо додому їдуть діти. Зима, зима. За вікном різдвяна ніч і не гаснуть зорі, снігом замітає все і поля й дороги. На столі куття у звар, за столом родина, і чекає мама нас на доньку і сина. Зима, колядує вся родина, мама жде додому сина. Зима, зима, в небі зірка запалала, шлях додому показала. Зима, зима, зможе нас теплом зігріти, бо додому їдуть діти. Зима, зима. Шлях додому показала. Зима, зима, зможе нас теплом зігріти, бо додому їдуть діти. Зима, зима. Свято Водохрещення Господнього, яке завершує період святих вечорів. Згідно з традицією, кожного вечора від Різдва по Йордан не можна було працювати. Сьогодні в програмі поцікавимось, чим колись займалися люди не тільки у цьому святочному періоді, але і протягом цілої зими. Будемо говорити з Ніною Явдосюк з села Добривода. Довідаємося, між іншими, як довго співалося колядки, скільки днів тривали весілля, а також чим на щодень займалися жінки, а чим мужчини. Запрошую слухати. До Громнець співається колядки.
Але вже по святи зараз були весілля. О, як десь, може, на пратках, чи то ще співали. Але вже як забави, як ще ми й молодеї були, як ой пузні вже, то вже більш такі всі ті людові пісні. Ну, але колядка до грумниць. Весілля дуже було, бо переважно зимою весілля. Не раз то п'ять, як в нас у церкві в Ристоці, чи навіть і тут, то о, каже, то п'ять венчанин, то чотири, то там один венець, то хіба мало коли був. Парафії були великі, і все весілля, бо відомо, м'ясо добре, бо льодувок не було, то все зимою робили, осінню зимою. Якщо я була вдома, то, ну, дуже було весільйов. І все санками то прокопували, вже як їхати до венцю, весілля, то виходили люди із лопатами, із шуфлями, хто з чим, і дорогу прокопували, бо не можна було, де гурба, бо де тонче, то там ніхто не копав. Їхали по снігові, а де вже гурба така, я двометрова, чи то, ну, то вже розкопували, і в селі, і за селом. І такий у нас був Андрій, вже не живе, мів такі файні кони, всі кобилами возив. І як котора дівчина йому надоїне, і вже все вже везе дівчат санками, то мені так кілька разів прийшлося, не сідай. Вже везе тільки набичиком, і як закруне, всі повилітають у сніг. То було, ой, а як йдемо на венчанини до верстоку, то які ті червики були, чи то хто валянки наложить, то ще лепій. А то ж і снігу понабираємо, але ж ходили на венчанини. І так, і тутика вже до кліщель, то прокопували. Були такі зими, як я пам'ятаю, 70-й рок, то дуже. Але в 79-му рокові то було дуже дуже, по молоко не приїжджав самохід. І дуже люди виходили і розкопували дорогу, бо не можна було проїхати. І не знаю, який то був год, везли ми свини на продаж санками, дві скриньки, четверо свини. То полями з'їжджали з дороги, і полями люди їхали, і ми так їхали. Ой, були зими. І мороза були, і снігу дуже було, не так, як тепер. Зачиналося весілля, так нормально зачинали вже приготовку від понеділка або вівторок. То вже свини кололи, там що здобитку різали. І тясто коб'яти пекли, то вже збиралися кілька коб'ят і пекли. І готовилися. А вже весілля в п'ятницю ввечері коровай. А в суботу вже теж робили весілля. Некоторі малий коровайчик робили, а некоторі вже й не робили. Але весілля було в суботу. Ну і до венцю. І з венцю, і понеділок, і ще вівторок поправка. Такі були колись весілля. І вже у четвер. Ну, в нас називали пережовини, по людях вже гостина у хлопця, а в суботу у дівчини. Ото так тягнулося два тижні весілля. Святкували, а відомо, вже як помагають, то вже і горілочка є, і весело було, і м'ясникам, і коб'ятам, котрі пекли, бо і я ходила, помагала на весілля приготовлятися. Було тут усього. Радуйте, щасливі люди є, радость нам з неба спадає. Веселая нам новина породила дева сына. Марія, Марія, о, Марія, вступил до нас високості, щоб мог нас всех тут спасти. Веселая нам новина породила дева сына. Мария, Мария, о, Мария, пришли к
новина породила дева сына Мария, Мария, о Мария. Ливан смирну так же злато, з разных краев дар принято. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о Мария. Пастырие дают хвалу, прийми от нас, Христе, цару. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о Мария. Ему даймо покаяние, дашь нам грехов отпущение. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о Мария. Святу Тройцу познаваймо, Богу честь хвалу отдаймо. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о Мария. Аллилуйя заспеваймо, Деву чисту вихваляймо. Веселая нам новина породила дева сына Мария, Мария, о нам новина породила дева сына Марія, Марія, о Марія. Зачинали тільки, як зайдемо з поля, льон терли, у печах палили, вигортали, жар добре. Ще не тільки коцюбою, воно ще й помило таке було з соломи, коб льон не загорівся. Але були такі, я пам'ятаю, що там ще й вдома, як льон загорівся. І терли, трипали, чесали, і вже цілий грудень, то вже сніг же ж колись був так, то все прали. О, хто кужель, хто пачоси, хто вовну, як хто. І о, свята, о, де ті святі дні, то в день було прадиння, а вже ввечері ні, бо все називали святі вечора. Уже по водокрещенню ви зачинали ввечері робити доп'єро. І все, в кожній хаті один, два ковротки. І брижі робили, і шиделком вставки до подушок, до пшестірадлу брижі, до ручників. Ніхто не сидів там люзом, усе була робота. І то дуже. А як були великі мороза, треба було ті мутки, які вже напрадяні, то миють найперше попарати водою, жешкою, і десь їх і варили, ті мутки, і викидали на двор, як мороз, коб вимерзали, воно біліло, та нитка. А пізні то вже ще й фльоркою крошку, як на щось, на сорочки, на обрусок чи на пшестірадло, то вже пізні, я пам'ятаю, фльорка вже знайшлась. Якби вибіляч, о, такое щось. І вже старалися, коб умисниць, нитки, то є все пришиховати до тканя. І коб снувати до запуст. Останні то спішали, навіть одна другої помагала. То вже як снуйницю внесе до хати, то о, я буду снувати, то приходь, бо не в кожній хаті можна було снуйницю поставити. І чомся я не знаю, чула, що не можна перший тиждень посту снувати,
Але чом не можна, то не знаю, і до сі тих пор не знаю. І вже початок посту, то хіба в кожної хати кросно стояли. І теж всіх учій було, що й вечорами ткали, як добре ничениці, як не рвуться, то вже й добрий вечір ткати, бо ж лямпи були, святло, коли вже ж засвітилося, вже ж пузний. І вже туди ж до вербниці теж, коб кросно викинути, старалися, як і більш ткання того, коб хати покалити. І вже коб приважнє вже коб до вербниці, але хіба разно виходило. Здовжували і не здовжували, ну але на Великдень то таки почистити треба було. А чистити то не так, як тепер, но треба було покалити полап білою глинкою і зелюнки, ще така зелюнка на ринку купляли, бо і я ж купляла. А з тини то жовта глинка була, копали, їздили до Витова копати. Ну і треба було сінники поміняти, повикидати солому свіжі, понапихати. То хто мів на зміну сінники, ну то добре, ані то ще треба було й вимити його, коб свіжий був. Ну і то так колись таке було зайняття. А мужчини то не сиділи в хати, но в клуні молотили. А вже вечір, ну то віддихали, вже не мали такої роботи. Найвижі, хто кошика плів, ну то вже й увечері. Ой, таке то життя колись тяжке було. І, а ще як із осені, ну, поки той льон терти, то фасолю дуже садили, лущили. Аж пазурі пальці позадираються тієї коло пазуру. Бо даш і мішок, і пумишка великого налущиш того, тієї фасолі. То ціла сім'я, і мужчини, і кобіти лущили, і діти. О, фасолю, бо продати, коб пара грошей було. Що там собі покинуто, то все на продаж. Горох то, ай, ми на таку плахти і ногами душили, то вже лепі було. І мілі роботу. Мужчини і гречку ці помолотили, і все то не дуже колись сіялось. Але жито то ще помню, як молотили. Вже пузні тиї називали широкомолотки, тиї машини, то вже машинами. І треба було ж повіяти, все, не так, як то перед. Наша програма наближується вже до кінця. Поки попрощаємось, хочу ще запросити на декілька вечорів колядок, організованих Союзом Українців Підляша. Завтра, 20 січня, підляські колядки прозвучать у Дубні. З черги 22 січня вечори колядок будуть проводитися у Білостоці, Рогачах та Нурцюстанці. Детальні інформації про ці та інші події знайдете на сторінці Союзу Українців Підляша. Тимчасом я вже дякую за увагу. Українське слово реалізоване є в рамах проєкту Зв'язку Українців Подляша дзięki дотації Міністра Справ Вевнętrznych і Адміністрації. Оставайтесь на все добре! Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».